Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі четвер, 26 вересня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Сесія обласної ради. Важливі питання для краю. Розвиток сироваріння. Гастрономічна родзинка Закарпаття. У Нью-Йорку відбулася зустріч у форматі групи «Семи плюс Україна», під час якої понад 30 країн і Європейський Союз ухвалили спільну декларацію про підтримку відновлення та реконструкції України. Про це повідомили в Офісі президента. Основне – це сприяння відбудові України та її шляху до членства в ЄС. Додаткова фінансова підтримка – близько 50 мільярдів доларів від заморожених російських активів, частину з яких спрямують на оборонні потреби. Як наголосили в Офісі президента, підписанти чітко заявили, що завдяки колективній підтримці української реконструкції та відновлення вони забезпечать, щоб Росія не змогла досягти своїх цілей, а також зроблять усе, щоб закінчення війни України мало стійку до російських загроз економіку. США виділили 7,9 мільярда доларів на військові потреби України і впровадять нові санкції проти Російської Федерації, повідомив президент України Володимир Зеленський. Зокрема, до пакету увійшла додаткова батарея ППО «Петріот», інші засоби протиповітряної оборони та перехоплювачі, безпілотники, ракети великої дальності та 155,5 і 105 артилерійські боєприпаси класу повітря-земля. Також кошти підуть на зміцнення оборонно-промислової бази України. Розширюють програму з підготовки українських пілотів для польотів на F-16. Санкції мають обмежити здатність терористки Росії фінансувати свою агресію проти України. Ідея запровадження в Україні економічного бронювання активно обговорюється в парламенті. Наразі напрацьовуються кілька окремих документів із різними підходами, а остаточної редакції законопроєкту ще немає. Про це розповів народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань економічного розвитку Олексій Мовчан. За його словами, завдяки економічному бронюванню частина людей вийде з тіні. Повернеться на роботу, буде платити податки, створюватиме додаткову вартість. У парламенті розглядаються окремі законопроєкти, які пропонують різні моделі економічного бронювання. Перший критерій, що визначає можливість економічного бронювання – це середня заробітна плата в регіоні. Друге – це спроможність платити фіксовану цифру. Наприклад, казали про 20-30 тисяч гривень. Проте це питання в процесі обговорення, наголосив парламентарій. Тричі переносили початок засідання чергової сесії Закарпатської обласної ради через повітряну тривогу. Врешті, за півтори години від запланованого часу депутати приступили до роботи. На порядку денному понад півсотні питань. З важливого – зміну до бюджету, затвердження обласних програм та змін до деяких із них, низка майнових, земельних рішень, депутатські запити, детальніше про які – Ірина Ковальчук. Мирослава Білецького офіційно представили депутатському корпусу Закарпатської обласної ради як тимчасово виконуючого обов'язки голови ОВА краю. Кадрові зміни озвучили на черговому засіданні облради. Нагадаємо, попередник Віктор Микита пішов на підвищення до Офісу президента України. Шановні колеги, ви всі тут знаєте, що посередочний Петра після трьох років, важких років, він перебував на посаді голови адміністрації, зараз працює заступником керівника Офісу президента, і це дійсно насправді хороша новина для всіх закарпатців, тому що він тепер добре відбувається в області. І у нас є дійсно представник, який лобіювати буде Закарпатську область, в тому числі вважає досвідчену потужну команду. Звичайно, що ми будемо продовжувати всі справи, які були започатковані, і будемо розвивати нові напрямки. Пріоритети зараз не політичні ігри. Пріоритети зараз військові, тому що ми переселені особи. Це економіка області і держави в цілому. Це діти, це перемога.
Ще одним заступником голови ОВА став Олександр Музиченко, який очолював Закарпатський обласний ТЦК та СП у 2023-2023 роках. Юдіта Петей очолила фракцію політичної сили КМКС. А от питання поновлення Олега Коцюби на посаді директора аеропорту Ужгород не знайшло підтримки більшості голосів. Призначали керівника нашого інформаційно-аналітичного центру, який відповідає за дуже багато різних питань, в тому числі і безпекових. Таким пілотним проєктом, яким вони займаються, це є мобільний додаток «Моє Закарпаття», який дозволяє кожному закарпатцю і не тільки закарпатцю користуватися, мати доступ до послуг, які мають місце Закарпатської області. Очільником цього центру стала людина, яка вже півтора року працювала виконуючим обов'язки керівника. Це Пацкан Валентин. Створити музей на основі державно-приватного партнерства у Берегові та відкрити експозицію про спільну боротьбу українських і угорських військових – одне з найбільш обговорюваних питань не тільки на засіданні, а й громадськості. 22-го року ми відновили облікову документацію, охоронні договори, історичні свідомості, оскільки це є пам'ятка архітектури національного значення, палац Берегові. Йде мова про пам'ятку культурної спадщини, і в громадськості, і в пресі виникло таке занепокоєння, що хочуть через так звану приватну реставрацію забрати пам'ятну будівлю. І сьогодні на сесії було озвучено, що цільове призначення цієї будівлі не міняється, що власником залишається обласна рада, що буде відкритий конкурс, де зможуть прийняти участь бажаючі. Попередньо йде мова про те, що будівля потребує термінового ремонту, що покрівля вже падає. Якщо терміново не здійснювати ремонт, то ми, можливо, взагалі її втратимо як пам'ятку культурної спадщини. І саме основне, що відповідно до законодавства пам'ятка культурної спадщини не підлягає приватизації. Тому було б, звичайно, добре, якби хтось все-таки взяв і допоміг. Майже 200 мільйонів гривень – попередня сума, що потрібна на відновлення та ремонт цієї пам'ятки архітектури. Таких коштів з обласного бюджету під час війни виділити нереально. Тому знайшли компроміс. Було вирішено використати такий інструмент, як державне приватне партнерство. Що це нам дає? Це нам дає залишити у власності громад цей ансамбль будівель і при цьому його відновити і реставрувати, і залишити це цільове призначення, яке і було, це навчальний заклад. Навчання вже в ньому не відбувається 8 років. А ми хочемо відновити навчальний заклад, залишити в ньому музей і, відповідно, відновити цінність цього приміщення. Оскільки є загроза, що вже в одному крилі впав дах, то ще 2-3 зими і взагалі ця будівля завалиться. Тому ми прийняли таке управлінське рішення, виставляємо на конкурс, бажаючі інвестори, які інвестують свої кошти, будуть презентувати проекти і відповідна комісія буде визначати переможців. Йшлося також про систему преміювання керівників та працівників державних і комунальних медичних закладів. Депутати активно дискутували про алгоритм та критерії відповідного положення. Зійшлися на одному, що це положення потрібно. А критерії оцінки керівників будемо шліфувати в межах практичної його реалізації. Дискутували з приводу критерію економія палива, економія енергоресурсів у зв'язку з тим, що перше, енергоресурси сильно подорожчали, і друге, є загроза у випадку, коли буде відключатися світло, збільшення витрат на утримання медичних закладів за рахунок того, що будуть використовуватися дизель-генератори. Що деякі керівники медичних закладів вважають, що це є несправедливим. І тому була дискусія в основному по цьому аргументу, і ми домовились з депутатами, що ми цей критерій ще дошліфуємо. Спільною відзнакою нагрудним знаком за розвиток Закарпаття нагородили краян, зокрема Івана Артьомова, Івана Зелінського, Василя Ковбаска, Олексія Корсуна, Тетяну Повханич, Єву Якушеву. Грамотою обласної ради відзначили завідувачку Калинівського ліцею Наталію Ярошик.
Національний кешбек. Вже 663 тисячі українців бачать кешбек в дії. Обсяг нарахованого кешбеку від старту програми становить 23,6 мільйона гривень. Загалом близько 1,5 мільйона громадян долучилися до національного кешбеку у «Дія». Активовано 812 тисяч карток. Перші магазини вже додають цінники з логотипом програми. Серед них – АТБ Маркет, Епіцентр, Аврора Мультимаркет, Таврія В, Копілка, Мережа АЗС, ВОК, Комфі. Загалом кешбек вже нараховано на 203 тисячі українських товарів від 1137 українських виробників. Так ви зможете без соціальних цінників дізнатися, чи нараховують вам кешбек за покупку товару. Координатором програми «Національний кешбек» виступає Міністерство економіки України. В реалізації проєкту беруть участь Міністерство цифрової трансформації України, Державна податкова служба України, Ощадбанк та уповноважені банки України і урядовий контактний центр. Шість культурних проєктів Закарпаття отримують грантове фінансування в рамках програми транскордонного співробітництва «Інтерек VA Next» у сумі 700 тисяч євро. Кошти будуть спрямовані на реконструкцію замків, створення віртуальних музеїв, оцифровування культурних даних та розвиток культурного туризму. У вівторок, 24 вересня, під час прес-конференції в Києві оголосили імена учасників національної збірни команди України для участі в міжнародних спортивних змаганнях «Арнольд Класік Юроп», що відбудуться з 11 по 13 жовтня у Мадриді, Іспанія. Вони представлятимуть Україну на «Арнольд Класік Юроп» – міжнародному спортивному фестивалі, заснованому у 2011 році Арнольдом Шварценеггером. Мукачевець Рустам Росул увійшов до складу національної збірної команди для участі в міжнародних змаганнях. Загалом на цих змаганнях 50 українських ветеранів виборюватимуть першість у жимі штанги, веслуванні, ривку гирі та інших дисциплінах. Сьогодні, 26 вересня, пройшла чергова сесія Мукачівської міської ради. Не дивлячись на перерви в роботі через повітряну тривогу, депутатам все ж вдалося прийняти низку важливих рішень. Що саме ухвалили управлінці, розкажуть мої колеги у наступному сюжеті. У Мукачеві сьогодні відбулося чергове засідання міської ради. Депутати схвалили програму розвитку пожежно-рятувальної служби, програму енергоефективності для закладів освіти та культури, програму підтримки комунальних закладів охорони здоров'я, ряд земельних питань тощо. Також підтримали програму розвитку малого та середнього підприємництва. Пропонуємо на ваш розгляд внесення змін до програми розвитку малого та середнього підприємництва. Нові редакції. Запропоновані зміни до програми передбачаються збільшення загального обсягу фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на 351 400 гривень. Тобто загальна сума програми складатиме 839 200 гривень. Ця сума передбачається на компенсацію частини вартості прикладів альтернативних джерел енергозбереження ще чотирьом суб'єктам господарювання нашої громади. Окрім іншого, увагу приділили й обдарованим дітям Мукачівської громади. 30 кращих учнів відтепер будуть отримувати щомісячні премії. Також ухвалили рішення про фінансування послуг у сфері інклюзивної освіти. І прийняття даного рішення та прийняти кошти з бюджету Кольчицької селищної територіальної громади у вигляді міжбюджетного трансферту у сумі 78 тисяч гривень для надання послуг у сфері інклюзивної освіти. За 30 проти отрималося рішення прийнято. Кошти призначені для відшкодування витрат на заробітну плату спеціалістів та соціальні послуги. У нас є створений інклюзивно-ресурсний центр, працюють фахівці-спеціалісти, і ми готові надавати відповідні послуги інклюзивно-ресурсним центром. І такий розрахунок зроблений. Відтак, цим рішенням пропонується надання таких послуг 19 дітей з особливими освітніми потребами, і такі послуги будуть надаватися до кінця 2024 року. Наостанок затвердили підписання меморандуму про долучення до експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової платформи житлово-комунальних послуг. Підписання меморандуму про долучення до експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг».
Проєкт дозволить мешканцям отримувати інформацію про послуги, здійснювати оплати та подавати заявки на технічну підтримку в електронному форматі. Сьогодні на сесії міської ради було прийнято рішення про укладання підписання меморандуму між Мукачівською міською радою та Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури. Місто Мукачів, Мукачівська громада обрана єдиною з Закарпатської області для участі в даному пілотному проєкті міністерством і в числі 14 в цілій країні. Це платформа, яка в собі міститиме всі, в якій будуть працювати всі компанії, надавачі житлово-комунальних послуг. Це добре як для компанії, надавачів житлово-комунальних послуг, так і для мешканців, для кожного мешканця, бо він буде бачити в єдиному кабінеті всю інформацію про рахунки, оплати і так далі, і тому подібне. Все по житлово-комунальним послугам. Усього на сесії було розглянуто понад 50 питань. Наступне пленарне засідання Мукачівської міської ради заплановано на 31 жовтня. З 1 жовтня Нацбанк вводить тимчасове обмеження на перекази з карти на карту. Ліміт складає 150 тисяч гривень і діє виключно на вихідні перекази. Термін обмежень становить 6 місяців і діє на вихідні перекази за всіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку. Нацбанк наголосив, що рахунків волонтерів обмеження не стосується. Тобто вони й далі зможуть збирати кошти для підтримки ЗСУ. Не встановлюватимуть ліміти і тим українцям, офіційні доходи яких – вище за вказану суму. Також не чіпатимуть зміни операцій за реквізитами. Введення лімітів повинно побороти таке явище, як дропи. Це особи, які за винагороду надають свої банківські реквізити та дані карткових рахунків третім особам. Ці рахунки використовуються як транзитні для переказів і легалізації незаконних коштів. Від початку року Закарпатська митниця розмитнила 1398 легкових автівок. Серед них лише 4 нові автомобілі. Як йдеться на сторінці Закарпатської митниці, середня митна вартість одного вживаного легковика – 12 тисяч доларів. А от вантажних засобів розмитного всього 69. Найбільш затребуваними марками легковиків, які імпортовані у поточному році в зону діяльності Закарпатської митниці, були Volkswagen, Skoda, Audi, а також Mercedes-Benz та BMW. Вживаних легкових транспортних засобів імпортовано з терміном використання до 5 років, 66% транспортних засобів із використанням більше 5 років. Загалом до держбюджету під час митного оформлення вживаних імпортованих автомобілів громадяни сплатили майже 160 мільйонів гривень. Продовження теми від випуску четверга 26 вересня говоримо про таке. Вже на завершальному етапі знаходиться ремонт приміщень для вихованців Віршанського дитячого будинку-інтернату. Будівлі, в яких наразі проводять ремонт, раніше належали психіатричній лікарні та не використовувалися останні 30 років, розповів директор Віршанського дитячого будинку-інтернату Богдан Кикена. За його словами, у 2022 році будівлі передали в управління дитячому будинку-інтернату. На наші запити у 2022 році, в травні місяці, рішенням сесії обласної ради, дані 4 будівлі було передано нам. Будівлі – це є власність управління майном власності комунальної області, однак були у використанні і на балансі на той момент діючої обласної психіатричної лікарні «Вільшан». Враховуючи те, що лікарня їх не використовувала десятки років, ми клопотали про те, щоб дані будівлі були передані нам, де би можна зробити, розгрузити трошки наші палати, наші перенавантаження. При виконанні робіт дотримувалися всіх норм, каже підрядник. Головним завданням було створити для вихованців закладу компактний та безбар'єрний простір для проживання. Практично всі роботи виконані. Звертаємо увагу на те, щоб був безбар'єрний доступ до всіх об'єктів, які необхідні. В кімнати, в душ, санвузол, для ігрових кімнат, там, для того, щоб вони використовували все найбільш комфортно для себе і не було перешкод. Ремонт приміщень для вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату проводять за підтримки та фінансування благодійного фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті». В іншій будівлі, де ми проходили, це буде школа підтриманого проживання, де буде проживати шестеро наших більш самостійних вихованців старше 18 років, які будуть під супроводом вчитися до самостійного життя, тобто інтегрувати їх потихеньку в суспільство.
Ремонтні роботи ці всі фінансує благодійна організація Комітет медичної допомоги в Закарпатті. Виключно всі, і проєктна документація, і будівництво, і забезпечення матеріальними ресурсами, тобто обладнання відповідне і так далі, і так далі. Зараз будується котельня, щоб ви мали на твердому паливі повністю всі будівлі автономне опалення. Розпочали ремонтні роботи і на третьому масштабному об'єкті, де буде знаходитися денний стаціонар, каже пан Богдан. Підтримання сімей з дітками, які в важких умовах на період війни і потім далі в такому плані, тобто, скажімо, по сімейних обставинах. Надіємося, що все піде нормально, на наступний рік буде завершений і той комплекс. Наразі у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті проживають 187 вихованців, з них 19 – вимушені переселенці. За словами пана Богдана, переселити 24 вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату до відремонтованих приміщень планують до кінця поточного року. Вже на завершальному етапі знаходиться ремонт приміщень для вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Будівлі, в яких наразі проводять ремонт, раніше належали психіатричній лікарні та не використовувалися останні 30 років, розповів директор Вільшанського дитячого будинку-інтернату Богдан Кикина. За його словами, у 2022 році будівлі передали в управління дитячому будинку-інтернату. На наші запити у 2022 році, в травні місяці, рішенням сесії обласної ради, дані 4 будівлі було передано нам. Будівлі – це є власність управління майном власності комунальної області, однак були у використанні і на балансі на той момент діючої обласної психіатричної лікарні Вільшан. Враховуючи те, що лікарня їх не використовувала десятки років, ми клопотали про те, щоб дані будівлі були передані нам, де би можна зробити, розгрузити трошки наші палати, наші перенавантаження. При виконанні робіт дотримувалися всіх норм, каже підрядник. Головним завданням було створити для вихованців закладу компактний та безбар'єрний простір для проживання. Практично всі роботи виконані. Звертаємо увагу на те, щоб був безбар'єрний доступ до всіх об'єктів, які необхідні. В кімнати, в душ, санвузол, для ігрових кімнат, там, для того, щоб вони використовували все найбільш комфортно для себе і не було перешкод. Ремонт приміщень для вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату проводять за підтримки та фінансування благодійного фонду Комітет медичної допомоги в Закарпатті. У іншій будівлі, де ми проходили, це буде школа підтриманого проживання, де буде проживати шестеро наших більш самостійних вихованців старше 18 років, які будуть під супроводом вчитися до самостійного життя, тобто інтегрувати їх потихеньку в суспільство. Ремонтні роботи ці всі фінансує благодійна організація Комітет медичної допомоги в Закарпатті. Виключно всі, і проєктна документація, і будівництво, і забезпечення матеріальними ресурсами, тобто обладнання відповідне і так далі, і так далі. Зараз будується котельня, щоб ви мали на твердому паливі повністю всі будівлі автономне опалення. Розпочали ремонтні роботи і на третьому масштабному об'єкті, де буде знаходитися денний стаціонар, каже пан Богдан. Підтримання сімей з дітками, які в важких умовах на період війни і потім далі в такому плані, тобто, скажімо, по сімейних обставинах. Надіємося, що все піде нормально, на наступний рік буде завершений і той комплекс. Наразі у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті проживають 187 вихованців, з них 19 – вимушені переселенці. За словами пана Богдана, переселити 24 вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату до відремонтованих приміщень планують до кінця поточного року.
Мукачівська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно 36-річного місцевого жителя за фактом учинення умисного вбивства. Мукачівцю, що під час пиятики побив і задушив товариша, загрожує до 15 років ув'язнення. Про це повідомляє Закарпатська обласна прокуратура. Подія трапилася в одному з помешкань в Мукачеві в ніч з 27 на 28 червня. В ході слідства встановлено, що тієї ночі обвинувачений розпивав із товаришем алкогольні напої в своєму будинку. Під час спілкування між чоловіками виник конфлікт, у ході якого мукачевець завдав потерпілому множинні удари по голові та тілу. Сам нападник втік із місця злочину та намагався сховатися. Однак його того ж дня розшукали на території Мукачева та затримали. З того часу він перебував під вартою. Подальший розгляд провадження щодо закарпатця відбуватиметься в Мукачівському міськрайонному суді. Санкція інкримінованої йому статті передбачає до 15 років ув'язнення. В Ужгороді затримали 21-річного Палія з Вінниччини, який підпалив автомобіль ЗСУ та Червоного Хреста за замовленням російських спецслужб. Інцидент стався 24 вересня, а раніше, 16 вересня, він також підпалив два автомобілі Нісан. Зловмисник отримував пропозиції від російських спецслужб через соціальні мережі з обіцянкою винагороди від 1000 до 1600 доларів, але не отримав жодної оплати. Його взято під варту без права внесення застави. І він може провести до 10 років у в'язниці. Служба безпеки та Національна поліція затримали підпалювача, який виконував замовлення російських спецслужб на Закарпатті. За задумом ворога, серія підпалів мала розхитати суспільно-політичну обстановку в регіоні. За матеріалами справи, фігурантом виявився 21-річний переселенець з Вінницької області, який шукав швидких заробітків. У телеграмі на нього вийшов представник спецслужб РФ і запропонував гроші в обмін на співпрацю. За вказівкою рашистів, протягом однієї доби молодик підпалив службовий позашляховик ЗСУ і автомобіль Товариства Червоного Хреста України. Розраховуючи отримати грошову винагороду, фігурант зафіксував загоряння на камеру свого телефону та відправив відеозвіт російському куратору. Утім, замовник з Росії відмовився платити і пообіцяв розрахуватися після виконання ще декількох підпалів. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому, як тільки він підпалив третю автівку. На місці події у нього вилучено засоби підпалу та мобільний телефон із доказами листування з рашистами. Замість грошей з РФ затриманий отримав підозру від слідчих Служби безпеки за двома статтями Кримінального кодексу України – за частиною 2 статті 194 та частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Фігурант перебуває під вартою, йому загрожує до 10 років тюрми. Меморіальну дошку на честь Закарпатки народної артистки України Клари Балох відкрили в Ужгороді. Скульптуру встановили символічно на стіні філармонії, де виступала і працювала танцівниця та постановниця у складі Закарпатського народного хору. Урочистості відбулися 25 вересня у 79-річчя знаного колективу, у рамках яких підготували святковий концерт на підтримку ЗСУ. Як все було, дивіться за мить. Легендарна закарпатка, балетмейстерка та хореографиня-постановниця Клара Балох відтепер увіковічнена у бронзі. Меморіальну дошку із портретом народної артистки України Клари Балох урочисто відкрили в Ужгороді. І сина, і святого духа. Символічно меморіал встановили на стінах філармонії, де виступала і працювала Клара Балох. Понад півсторіччя мисткиня віддала знаному на весь світ Закарпатському народному хору. Не тільки локацію, а й дату обрали не випадково у 79-й день народження колективу. Які в нас є люди на Закарпатті, яка в нас багата історія, яка в нас багата культура, і ми маємо чим пишатися. Пам'ятна дошка Клари Федорівни відкривається завдячуючи двом таким основним інституціям. Це Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород та благодійному фонду «Закарпатський народний хор». Ну і, звичайно, при величезній підтримці закарпатської влади автор цієї скульптури – талановитий скульптор, молодий,
креативний викладач Закарпатської академії мистецтв, випускник Закарпатського коледжу імені Ерделі та Львівської академії мистецтв, лауреат обласної премії імені Бокшая та Ерделі Іван Цубина. Подія неабияка для Закарпаття зібрала перед філармонією чимало поціновувачів творчості Клари Балух та Закарпатського народного хору. Серед гостей свята і рідні артистки. Я невістка. Це мій чоловік, її племінник і покресник. І, чесно, от я згадую, яка була Клара Федорівна. Вона жила культурою, вона жила танцем, вона жила своїм краєм, вона жила Богом. І це все об'єднувалося в ній одній. Кожен свій талант віддавала своїм учням, своєму колективу, в якому вона була учасницею. Вона ділилася з кожним краянином, з яким вона стикалася, тому що вона ніби руками огортала весь наш край. Творча спадщина Клари Балух направду вагома не тільки на теренах Закарпаття, а й всієї України. Створила, відтворила і зафіксувала на віки десь біля 50 танцювальних композицій в народному стилі. І чим це відрізняється, і чим це дуже цінно для нас, тим, що це сюжетні лінії, і вони мають початок, зав'язку, розвиток. І ми з вами дивимося не танець, а ми з вами дивимося справжню таку міні-театральну танцювальну хореографічну виставу. Урочистості прикрасила концертна програма саме з номерів, поставлених Кларою Балух у виконанні різних творчих колективів краю. Патрулюючи українсько-польську ділянку кордону, військовослужбовці відділу Стужиця Чопського загону виявили за лінією інженерних споруд місце схову вогнестрільної зброї часів Першої світової війни. Прикордонники помітили деталі гвинтівки, які віднілися з-під землі. Місце виявлення взяли під охорону та викликали співробітників Національної поліції та ДСНС. Останні дістали з-під землі та вилучили установленим порядком 4,5 тисячі набоїв та 3 ручні гранати. Пізніше співробітники Національної поліції знайшли та вилучили виявлені в схороні 75 одиниць 7,5 гвинтівкових «Мосіна». У гірському селі на Березнянщині закарпатські медики врятували життя 4-річному хлопчику, в якого раптово зупинилося дихання. Як ідеться на сторінці Закарпатського центру екстреної меддопомоги, зі слів мами, хлопчик нічим не хворів. Ввечері все було добре, а зранку судоми, хрипи, дитина непритомна. Після огляду та діагностичних маніпуляцій стабілізували стан хлопчика. Дитину в стабільному стані разом із мамою доставили до обласної дитячої лікарні в місті Мукачево. І коли хлопчик під час госпіталізації нарешті глибоко вдихнув і почав плакати, ми зрозуміли, все буде добре. Майже 3 години боротьби за життя маленького пацієнта завершилися перемогою. Зараз дитина перебуває в стабільному стані під пильним наглядом лікарів. Хлопчику проведуть повний комплекс діагностичних обстежень і необхідних лікувальних процедур. В Ужанському нацпарку почали вакцинувати диких тварин від сказу. В природничому парку на Закарпатті розпочали кампанію з вакцинації диких тварин проти сказу, розкладаючи на відкритих територіях безпечні для людей і світських тварин приманки з вакциною. Вакцини створюють специфічний імунітет при паральному застосуванні, не виникаючи захворювання в молодих тварин. Не виділяють вакцинальний вірус зі слиною, безпечні для природнього середовища, стабільні в польових умовах. Такі заходи забезпечать створення стійкого імунітету у диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу та значно покращать епідеміологічну ситуацію в регіоні. Закарпаття – перлина України з виготовлення крафтової продукції. Сири – один із продуктів візитних карток нашого регіону. Виготовляють їх із коров'ячого, овечого, козиного і навіть буйволиного молока. Невеличкі сироварні тут усюди. Закарпатці постійно винаходять нові сорти сиру і мають особливі секрети приготування цього продукту. Детальніше про крафтові закарпатські сири розкажуть мої колеги.
Вурда, Буц, Бринза, Моцарела, Скаморца. Усі ці 14 назви добре відомі краянам, адже сир – невід'ємний атрибут закарпатської культури. Невеличкі крафтові виробництва тут усюди. Ми завітали на одну з таких кухонь. Пані Наталя – технолог. Показує процес народження традиційного м'якого сиру. Так, зараз ми відчиняємо сирне зерно. Воно ось так трошки спече. Потім ми його будемо ставити в форму. У нас ось таке сердечко. Будемо його трошки так наставляти, щоб не було дуже багато. Сир у формах. Чекаємо, поки стече зайва волога і переходимо до наступного етапу. Ось так перевертаємо, щоб сердечко гарно сформувалося і все зайва сиворотка стекла. Такий сир можна виготовляти з різними смаками. Класичний – лише з сілля. А от якщо додати улюблені трави та спеції, смакуватиме нетривіально. Про свою роботу пані Наталя розказує із захватом. Ми виготовляємо різні види сирів, починаючи від м'яких до напівтвердих. Для того, щоб зробити смачний сир, його потрібно любити. Потрібно любити те, що ти виготовляєш. У Закарпатті виготовляють сири з різних видів молока – коров'ячого, козиного, овечого та буйволиного. Дуже радує тенденція, що з кожним роком на Закарпатті з'являється все більше маленьких крафтових сироварень. На Закарпатті можна скуштувати сири з різного молока – з коров'ячого, з овечого, з буйволиного, як на нашій фермі можна це зробити. І люди приїжджають, цікавляться, де можна якийсь сир скуштувати, де можна подивитися якусь ферму, чи, можливо, якийсь крафтовий магазин, де можна придбати ці сири. З кожним роком сира стає більше і цікавість людей до закарпатського сиру теж збільшується. Він у нас на Закарпатті надзвичайно смачний, тому що у нас дуже гарна природа, дуже смачна травичка, де випасається наші буйволи, чи корови, чи овечки. Такого сиру на Україні ніде нема, лише от на Закарпатті найсмачніший сир. Тут зустрічаємо і туристів. Пані Галина приїхала з Черкащини. Каже, про закарпатські сири знає вся Україна. Тому не скуштувати крафтовий продукт було неможливо. Чули і від своїх знайомих, і по телебаченню, і взагалі знаємо, що Закарпаття славиться сирами, і бринзами, і сирами, і смачним вином. От і будемо потроху все куштувати. А це – крамничка з крафтовими закарпатськими сирами. Бачимо, асортимент дуже широкий. Усе це через любов краян до сироварної справи. Це є гордість Закарпаття. Кілька відібрали, тому дивіться, в нас є такий дуже популярний, можна сказати, це хай буде номер один, да, в Закарпатті, тому що робить його майже кожен сировар. Він має ось такий магенький сир, він є м'який, ніжний, молодий, з якого створюють ось такі сирні кульки і заливають оливковою олією. У нас є сир під назвою Фінамберт. Це є така закарпатська назва, тому що якщо брати, він м'який, він має білу оболонку, тобто він має білу плісніву зверху, яка є дуже корисною, і яка є дуже смачною, і в смаку цей сир буде таку мати, можна сказати, грибну нотку. Ось такий, він цікавий, тому що тепер полюбляють дуже додавати різні додатки до сирів. Закарпаття у багатьох неодмінно асоціюється з сиром. Цей продукт передає традиції наших предків, тож популяризувати його модно. Таким повідомленням завершую випуск новин четверга. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу і традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Вже завтра. Бувайте!